Гоу, народ. Мене звати М'яч, і я страшенно люблю гостру їжу. У мене за спиною Вогень Кебаб. Заклад, який презентує себе як заклад, що робить найгострішу шаурму у Львові. Настав нарешті той момент, коли можна це перевірити, чи дійсно вона настільки гостра, як кажуть. Замовляючи кебаб із четвертим рівнем гостроти, продавець мене тричі перепитав, чи я дійсно впевнений в тому, що зможу його з'їсти. А вже після оплати усім, хто на таке наважується, дають підписати документ, який підтверджує те, що в разі виникнення гарячих відчуттів на вході і на виході, претензій до закладу не буде. Загалом можу сказати, що дизайн закладу мені сподобався, як і позиціонування, що для цього кебабу м'ясо готується на вогні. Всі овочі вражають свіжістю, а соуси – гостротою. Тому, знайшовши спокійніше місце для поглинання гострої їжі, мене одразу чекав сюрприз. Мені до цієї найгострішої шаурми одразу дали молочка. Це дуже куль, і я сподіваюся, що мені не доведеться сьогодні вмиватися і заливатися цим молочком. Перевіримо, наскільки 4 вогника відповідає моїй гостроті. Моїх 4 вогника – це може бути далеко не чиїхось чужих 4 вогника. Смачного! Я погую. Так. Дійсно багато м'яса. О. Отепер почав нагрібати соус. Я вкусив такий шматок, де є м'ясо. Поки що я бачу багато м'яса. Друга спроба. М'ясо дійсно топчик. Огірочки хрумтять, класно хрумтять мариновані огірочки. Цибулька, помідорчик свіжий. Сказати по гостроті, якщо це 4 вогника гострота, то для мене це вогників може один, можливо два. Так воно пече. Воно приємно пече. Я відчуваю екстракт капсаїцину, підпікає горло, підпікає рот і трішечки почали виділятися соплі. Поки що абсолютно нормально. Ну, за м'ясо ставлю великий жирний плюс. О, добрався до салатика. Свіжий салат айсберг, але мені мало гостроти. Дайте мені, будь ласка, в мене є соус. Я був приблизно до такого готовий. В мене є соус Mega Joe's від Hot Sauce NUA, від Fiery Fox, де рівень жару 11 із 10. Я знайшов, чим найкраще поєднувати гострі соуси від Fiery Fox з Вогень Кебабом у Львові. От тепер, коли воно все залите соусом, а тепер воно підпікає значно краще. О! Мега Джейс почав діяти. Отут вискочить відео, де я їв найгостріші солодкі цукерки українські, українського виробництва. То я вам скажу, що пекло від цукерок приблизно так само, як від цієї шаурми, але при умови, що треба додавати цей соус. Це смачно. Чи це гостро? Так, для середньостатистичної людини, яка не звикла їсти гостре, це дійсно гострий кебаб, який можна використовувати як розвагу. Спробуйте перевірити свої рецептори. Чи для мене це гостре? Ну, тако собі. Ні. Коштує все це щастя 179 гривень, здається, чи 169 гривень. Це трошечки більша ціна. От бачите, сльози почали йти від гострого соусу. От додаєте гострий соус, тоді класно. О, тепер прикольніше. Ціна цієї шаурми десь на відсотків 20-30 дорожча, ніж ціна будь-якої іншої шаурми. Задля розваги це варто спробувати. Чи це найгостріше, що я їв? Далеко не найгостріше. Трошки поплачу. Вогень Кебаб, дякую за молочко, але воно поки що не знадобиться. Хочу дуже подякувати всім своїм партнерам, які підтримують мій канал. Ви можете доєднатися, якщо вам подобається цей контент, який я роблю, до Buy Me a Coffee, тому що Buy Me a Coffee – це прикольніше. Або просто, не знаю, одноразовими донатами. І дякую нашим силам оборони України, тому що завдяки ним я маю можливість знімати нові відео, жерти дуже гострі кебаби, радувати, сподіваюся, своїх підписників. Їжа – це класно і прикольно. Ще раз всім дякую. Я доїдаю. Гостро, але це не rest in peace. Це далеко не rest in peace.